Протягом всього перемир'я бойовики не відступають від Донецького аеропорту. Щодня нові спроби і нові атаки, ну а тепер ще і нова зброя. Про її використання кажуть захисники литовища. Що саме використовують терористи і яка ситуація в зоні конфлікту, знають наші журналісти. Тривають атаки на Донецький аеропорт. Бойовики почали штурм напередодні опівдні, відкрили артилерійський вогонь, але вже за 20 хвилин відступили. Після того була спроба штурму аеродрому. Протягом 20 хвилин бойовики, розвернувши бойові порядки, намагалися захопити територію аеродрому. Цей штурм було відбито. Потім бойовики почали розстрілювати з танків територію, яка підконтрольна силам антитерористичної операції. Найважчий бій був у неділю, коли наших десантників накрили мінометним вогнем денерівські бойовики. Атака тривала більше 2 годин. Один десантник загинув, є поранені, точну кількість уточнюють. Напередодні українські позиції зміцнили десантники 95-ї і 79-ї бригади, приїжджають і добровольці. Капуємося, тому що постійні обстріли, міномети йдуть ПТРи, тобто бронебойні патрони, стріляють постійно днем, ночью. Ну так от, осколки летять постійно, тому чим глибше ми в землі, тим менше у нас буде потерь. Противник використовує реактивні касетні міни. Вони заборонені міжнародними конвенціями. І як нам розповіли бійці, останніми днями бойовики почали використовувати нові, невідомі міни. Вони летять беззвучно і розриваються, як автоматна черга. За словами військових, воюють з того боку професіонали, які чудово знаються на бойовій техніці. Вони ж то спорили те, що вони тільки можуть. І що хочуть. А якщо танки, як виїжджають, працюють їхні, і там сидить явно за управлінням не шахтер, вилізший з шахти, і не гражданський, який ушов відсюди, а там працює технічно все. То пару залпів перемістились, навіть наші не співають, і треба зробити. Підходять вже близько, близько до 50, до 40 метрів, і от слышно затвори навіть з глушителем винтореза, які професіонали, іменно входять, ми от в глибинці стоїмо, підходять близько. Мінометний обстріл терористи знову вели і по житлових будинках в селі Піски. Від більшості помешкань практично нічого не залишилося. Ремонт того, що тут робили. Підвал опустились, тепер обустраюємося. Свісти йдуть. Не раз в підвал одразу прячемося. Нам хочеться міра просто, дівчинка. Нам просто хочеться міра і все, спокійствие. Мені 74, йому 76. Он инвалид, он не видит ничего, не слышит ничего. Куда нам деваться? Вот він слесарем, я доярка. И что мы заработали? Вот так вот. Помогите, если можете, хоть чем-нибудь. Напередодні ввечері бойовики відновили штурм литовища. Жителі Донецька повідомляють у соцмережах, що в результаті обстрілів загинуло 3 цивільних. 4 воронки від снарядів біля 106-ї школи влучили терористи і в дитячий садок та у приміщення залізничного вокзалу. Олександр Казакова, Ірина Баглай, телеканал «Інтер».